До початку навчального року переселенців, які живуть у школах, мають розселити. Де житимуть люди? У Збаразькій громаді парафіяни ПЦУ та Московського патріархату сперечались за те, хто проводитиме богослужіння у храмі. Чим усе закінчилося? Суд не відпустив під домашній арешт волонтерів з Лановеччини, яких підозрюють у привласненні благодійних грошей. Переселенці, які живуть у школах, мають переїхати у гуртожитки профтехучилищ та інших навчальних закладів. Про це розповіла заступниця начальниці відділу освіти Тернопільської міської ради Ірина Сум. За її словами, це роблять для того, аби підготувати школи до початку навчального року. Загалом зараз у Тернополі є три школи, в яких живуть тимчасово переміщені особи. Одна із них – 14-та школа. Тут живуть маріупольці Оксана та Олександр. У них троє котів. Двоє з них поки в окупованому місті, але вони хочуть їх забрати. Кажуть, де житимуть далі, поки не знають. Тут залежить ще, які умови сам гуртожиток буде диктувати. Тому що давайте, ну, чесно дивитися, не всі, дуже багато хто диктує умови без тварин. У мене виховані тварини. Після втрати дитини вони мої діти. От на даний момент. Я докладаю багатьох зусиль, щоб дістати ще двох твоїх дитинок звідти. І мені скажуть, без тварин. Як ви гадаєте? Ну, я скажу, ок, у мене є навик жити на вулиці і все. Ганна із матір'ю із Попасної Луганської області. Вони живуть у школі тиждень. Матір Гани отримала опіки, коли у їхній будинок влучив снаряд. Жінки попросили не показувати свої обличчя. Можливо, будемо шукати місця у гуртожитку. Якщо не буде, то десь по області. Тернопільській. Якщо в Тернопільській області не буде місць, тоді, можливо, десь в Польщу поїдемо або по інших областях, я не знаю. Директорка цієї школи Оксана Добровольська каже, загалом тут зараз живуть 94 переселенці. Вже помаленьку підготовуємо, готуємо людей до цієї ситуації, щоб вони розуміли, що все ж таки школа – це є тимчасовий прихисток, і школа має виконувати свою функцію, ту, яку вона має виконувати. В першу чергу – це навчати дітей. Зараз будемо все прибирати, малювати. Так, як кожного літа, готуємо нашу школу до початку, до зустрічі наших учнів, за якими вже дуже скучили. Загалом у школах міста зараз живуть приблизно 170 людей, розповідає заступниця начальниці Тернопільського управління освіти Ірина Сум. За її словами, орієнтовно до 1 липня їх усіх мають розселити по гуртожитках. За її словами, місць для цього достатньо. Ці кімнати Тернопільського вищого професійного училища номер 4 вже готують до заселення, каже директор Іван Грищук. За його словами, готові прийняти приблизно 50 осіб. Ми готуємо по можливості переселити декілька людей сюди, щоб школи підготувалися до початку нового навчального року. Але зі слів нашого міського голови ми розуміємо, що це тимчасове переселення, тому що і училище також мали би розпочати навчальний рік плановано, якщо не 1 серпня, то 1 вересня також. Тому ми мусимо підтримувати і санітарні умови, і інші всі необхідні умови для проживання і наших учнів. Діана Ярошенко, Наталія Бончук. Новини на Суспільному. Тернопіль. У селі Колодне Збаразької громади виник конфлікт між парафіями Православної церкви України та Української православної церкви Московського патріархату. Ось це відео відзнято 19 червня. Суперечка виникла через цей храм. Це одна із трьох церков у селі. Храм Святого Миколая – це пам'ятник архітектури. Він належав Українській православній церкві Московського патріархату. 29 травня цього року жителі Колодного вирішили перейти до Православної церкви України, розповідає староста села Ігор Горбоніс. Більше як дві треті людей виявили бажання. Це 211 чоловік. І крім того, ще телефонували хлопці, які зараз воюють на сході нашої держави, то ще 6 чоловік. Оскільки частина громади залишилася в Українській православній церкві Московського патріархату, представники ПЦУ запропонували проводити недільні богослужіння у цій церкві почергово, каже Ігор Горбоніс. Священник Православної церкви України, він заказав молебен на 7:30 ранку, щоб прийти і біля храму помолитися. Так як на 8:30 була замовлена вже богослужіння представників Української православної церкви Московського патріархату.
Ну, ми на пів-восьмої почали приходити всі представники Української православної церкви, прийшли на 7 години на пів-дев'ятої і почали спровоковувати людей спочатку словесними перепалками, а тоді словесні перепалки вже перейшли між людьми в таку шарпанину, можна сказати, в бійку. Староста церкви Ярослав Сисак – один із тих жителів села, які вирішили не переходити до Православної церкви України. Чоловік каже, на почергові богослужіння не згідний. Нема підстави, щоб по черзі, тому що офіційно наша парафіяльна громада є власниками і церкви, і майна. Офіційні документи зареєстровані за нашою парафіяльною громадою. Сьогодні жителі Колодного зібралися у сільській раді, щоб підписатися на підтримку законопроєкту Верховної Ради про заборону Московського патріархату на території України. За словами старости громади, за день зібрали 200 підписів. Підписатися прийшов Ростислав Роздольський. Чоловік каже, його син воює за Україну, а він хоче молитися в українській церкві. Ми в суботу прибирали коло церкви. Я мав розмову з старостою Ярославом Сисаком, і ми говорили на ту тему. Я говорив, що треба мирно, дружньо віддати ключі і мирно перейти в Православну церкву України. Ну, він на це не согласився. Орислава Олійник – одна із тих людей, які перейшли до ПЦУ. Каже, бачила, як 19 червня почалася бійка. Шарпанина і отаке непонятне що. І з їхньої сторони, ну, а ми теж не будемо стояти, ми мусимо захищатися, ми ж теж не прийшли стояти, щоб наших священників били, тим більше українських священників. Була на тій службі і Лідія Береза. Жінка каже, люди побили священика Православної церкви України. Нашого священика кинули на землю, Бориса, оця Бориса, кинули на землю і так його били ногами. Я свідок, Христа здерли з нього. Марія Колетюк – одна із тих парафіян, які вирішили залишитися в Українській православній церкві Московського патріархату. Жінка розповіла, чому вони прийшли на службу раніше. Коли нам Світлана подзвонила, що в церкві не прибрано, можливо, ми допоможемо її прибрати. Там деякі павуки, де квіти поставити. Ми прийшли трошки раніше. Під час бійки, розповідає Марія, отримала травми. Забій суглоба лівого коліна. Внаслідок стресової ситуації піднявся тиск. Хто розпочав бійку, люди не кажуть. Одна з вірянок Української православної церкви Анастасія Кандиріна розповідає, що пам'ятає. Ми собі співали, чекали батюшку. От, тоді в якийсь момент починається, вони всі якби наблизились і повалились. Почалася штовханина. Зараз храм зачинений і служби там не проводить жодна із парафій. Священик Православної церкви України Борис Леськів телефоном розповів, готовий почергово служити в церкві. Ми готові. Ось там та сторона, вона чомусь не виявляє такого бажання. Священик Української православної церкви Московського патріархату отець Олександр каже, не погоджується на почергові богослужіння, бо в селі є ще два храми. Ну, а що то ми маємо комусь давати свої будівлі комусь? Наш навіть чого? Соломія Строз, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. У старому парку Тернополя демонтували радянську техніку. Це бронетранспортер, танк та гармата. Їх передадуть в одну із військових частин, у якій служать тернополяни, каже міський голова Тернополя Сергій Надал. Раніше була петиція, яка направлена тернополянам з проханням демонтувати цю техніку старого парку. Петиція набрала за короткий час необхідну кількість голосів, виконавчий комітет її підтримав. Було прийнято рішення про демонтаж. Військовий Сергій розповідає, техніку використовуватимуть для навчання, а також у бою. Ця техніка буде, ну, в першу чергу, я повторюся ще раз, скажу, що хочеться знищити всі відголоски радянської влади. А друге питання, ця техніка буде деяка відремонтована і використовується як евакуаційна. Друга техніка буде як муляж для військовослужбовців, які вперше бачать взагалі, які приходять частину, щоб вони розуміли, як можна цю техніку використати, як техніку цю можна знищити, де на ній, що знаходиться. Як демонтують техніку, прийшли подивитись тернополяни. Один із них – Євген Шпільман. Я вважаю, що давно пора, їх зняли раніше, бо там стояв, де Макдональдс, пушка стояла, де біля постільника, звезли сюди показати, щоб діти бачили, ну, ми вже знаємо, з якою цілею та техніка приїжджала до нас на Україну, дозволити, що краще його переплавити і зробити сучасну українську, щоб мати дозволити в нашій землі.
Чортків'янка Наталія Дмитрів ініціювала акцію, щоб привернути увагу до насильства над тваринами. Вона студентка коледжу в Івано-Франківську. Каже, зараз разом з одногрупниками проходять літню практику, і одним із завдань є намалювати птаха. Навчаюся в коледжі університету Короля Данила на творчій спеціальності дизайн. Якось я сиділа в тіктоці, гортала рекомендації, натрапила на відос, там, де чоловік вчинив насильство над твариною, зокрема над павичем. Я закликала своїх одногрупників намалювати павича і висловити своє невдоволення щодо вчинку чоловіка і закликати вас бути проти насильства над тваринами. Ось це відео, яке побачила дівчина. За жорстоке поводження з тваринами щодо чоловіка поліцейські відкрили кримінальну справу. До цієї акції долучилась і Юлія СВУ з міста Калуш Івано-Франківської області. Для початку ми схематично зобразимо нашого павича, щоб у подальшому нам його легко було замальовувати фарбами. Отож, спочатку ми пропрацьовуємо легеньку голову, наше туловище, хвіст та наше пір'я. Зараз на палітрі я змішую кольори, які у подальшому мені знадобляться для роботи. Отож, я беру жовтий колір, який змішую з синім, щоб отримати зелений, яким я буду пропрацьовувати пір'їнки. На останньому етапі роботи я допрацьовую бліки та чекаю висихання роботи. Окрім студенток, до акції долучились жителі Чорткова. Серед них Анастасія Джулінська. Вона зробила аплікацію із павичем. Я вважаю, що люди, які коять злочини проти братів наших менших, мають нести за це повну відповідальність у суді, тому що це є аморально. У моїй роботі, невеликій аплікації, червоний фон за павичем символізує небезпеку, яку несе суспільство для тварин, а сам блакитний павич символізує безпорадність, смуток та незмогу захистити себе від цього самого суспільства. Діана Ярошенко, новини на Суспільному. Тернопільщина. Судове засідання у справі волонтера Андрія Козака розпочали з розгляду клопотання, яке подала його адвокатка Ірина Цісар. Вона просила суд змінити запобіжний захід замість тримання під вартою на домашній арешт. По-перше, в СІЗО Чортківське не може забезпечити безпеку мого підзахисного. У мого підзахисного є маленька дитина, якій рік і 2 місяці. Зараз мама цієї дитини, дружина мого підзахисного, знаходиться в лікарні на збереженні, тому що вона знаходиться на 6-му місяці вагітності. І за дитиною нема кому, з ким бути цій дитині. І є ряд інших підстав, на які я посилалась, зокрема, повна відсутність, на думку, підкреслюю, сторони захисту, на повну відсутність вини мого обвинуваченого. Прокурор Віктор Житовецький просив залишити запобіжний захід без змін. За його словами, якщо підозрюваного відпустять під домашній арешт, він може перешкоджати слідству. Ризиком, який існує станом на сьогоднішній день, того, що Козак, перебуваючи на волі, може незаконно впливати на свідків та впливати на підозрюваного Козака Івана Васильовича у цьому ж кримінальному провадженні, те, що свідки відомі Козаку Андрію Васильовичу, оскільки він особисто контактував з особою, яким купляв автомобілі та інші речі за кошти, які зібрані ним же за як благодійні пожертви для забезпечення потреб Збройних сил України. А відтак він як особисто, так і через третіх осіб може незаконно впливати на свідки та підозрюваного Козака Івана Васильовича, який його братом, з метою дачі ними неправдивих показів, відмови дачі показів, нез'явлення до органу судового розслідування чи до суду, з метою дачі фактично показів по справі. З Андрієм Козаком спілкувалися через відеозв'язок. Його тримають під вартою в Чортківському СІЗО. Чоловік розповів, що не вважає себе винним, а справу проти нього сфабрикували. Саме головне для мене це те, що в мене чиста совість. Жодних доказів як не було, так і не буде. Все, що може бути, це може бути сфабриковано. За 50 днів, що я тут перебуваю, в мене не було ні слідчого, ні прокурора, нікого не було. Мене просто ізолювали. Але ізолювали з причиною того, що знали, що якби я був на волі, чи був би під домашнім арештом, я би міг донести людям всю правду, яку вони фабрикували. Заслухавши аргументи сторін, суддя Олег Вийванко оголосив рішення. Він задовольнив клопотання прокурора та залишив запобіжний захід без змін. Андрій Козак і надалі перебуватиме під вартою. Змінити ув'язнення на домашній арешт просила адвокатка і для старшого брата Андрія Козака Івана. Його справу розглядав суддя Сергій Кунцьо. Він також відмовив у задоволенні цього клопотання. Під вартою обидвох братів триматимуть до 8 липня, розповіла Ірина Цісар.
Нагадаю, чоловіків затримали 11 травня. За час війни їм вдалося привласнити декілька мільйонів гривень, розповів заступник начальника Нацполіції області Володимир Галевич. За його словами, під час обшуків у волонтерів знайшли декілька позашляховиків, дрони та бронежилети. Чоловікам загрожує позбавлення волі до 7 років. Також їм визначили розміри застав – понад мільйон гривень для кожного. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. В Тернополі сьогодні представили проект West Ukraine Digital, який допомагатиме впроваджувати онлайн-послуги в громадах. Зокрема, йдеться про електронні квитки в громадському транспорті або в закладах культури, каже керівниця проекту Оксана Качурівська. За її словами, його реалізовуватимуть в Тернопільській, Івано-Франківській, Чернівецькій та Львівській областях. Електронні послуги, цифрові квитки, цифровізація різноманітних сфер бізнесу, запровадження спільно з різноманітними установами, в тому числі банками, запровадження фінансових послуг в цифровому форматі для бізнесу. Представники проекту спілкуватимуться з представниками громад та бізнесу, щоб з'ясувати, які онлайн-послуги їм необхідні та з якими проблемами стикаються під час користування ними, каже заступник голови Львівської обласної військової адміністрації Олександр Кулепін. Він буде напрацьовувати зміни, нові цифрові сервіси. Він буде радитись з бізнесом, з підприємцями, з мешканцями, щоб розуміти, які в них є потреби чи проблеми, котрі треба вирішувати. Буде пізніше прописувати це все в технічні завдання, котрі описують, як це має працювати, і знаходити фінансування на запровадження. А далі чотири області, чотири обласні державні чи військові адміністрації будуть це реалізовувати на своїх територіях. Створити такий проект в Мінцифрі планували ще до війни, каже Оксана Качурівська. Наразі розробили перший проект West Ukraine Digital. Це міжрегіональний серверний центр, в якому зберігатиметься інформація з територій, де ведуться бойові дії. Коли почалась війна, і частина сервісів була просто знищена. Серверну інфраструктуру. До деяких були отримані незаконний доступ, дані дискредитовані, їх вже не можна використовувати. Відповідно, тут було таке велике рішення, ініційовано Тернопільською обласною військовою адміністрацією, створити такий міжобласний дата-центр. Це створення величезної серверної бази, куди органи місцевого самоврядування, обласні адміністрації з інших регіонів, які перебувають в зонах бойових дій, можуть релоковувати свої серверні потужності для того, аби мати постійний доступ до інформації. Це допоможе також органам місцевого самоврядування, областей, які за сьогодні перебувають в зоні бойових дій, мати постійний і безперебійний доступ до інформації. А це і персональні дані, це і реєстри, і інші сервіси в тому числі. Оксана Качурівська каже, сервери змістять на території Західної України, фінансуватимуть його роботу за кошти бізнесу та частково з державного та місцевого бюджетів. Оксана Максимлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Переселенці, які жили в дитсадку Великого Глибочка, тепер мешкають у приміщенні колишньої лікарні. Тут для людей частково зробили ремонти. Виконувач обов'язків начальника відділу освіти Білецької громади Петро Бабій показує кухню. Каже, її обладнали, щоб люди змогли готувати їжу та мити посуд. Водовідведення, все працює. Два холодильники, ще чекаємо гуманітарну допомогу від волонтерів. Вони також нададуть нам певний вид техніки, яка необхідна внутрішнім приміщеним особам. Тут є електричні плити, продукти ще частково забезпечуємо громада, жителі села Великого Глибочка. Ну, відповідно, вже внутрішні приміщені особи, що ще необхідне, купляють за власні кошти. Встановили на кухні й водонагрівач. Приміщення, в якому живуть люди, двоповерхове. На першому поверсі облаштували душові кабіни та пральню. Тут частково також було облаштовано під душові кабіни і, відповідно, було водовідведення. Але дякуючи волонтерам, дякуючи представникам громади, дано певна техніка для того, щоб внутрішньо приміщені особи могли попрати свої речі. Закуплено, знову ж таки, бойлера. Для того, щоб можна було прийняти душ, щоб були мінімальні умови. Зараз у приміщенні лікарні живуть близько 50 людей, каже Петро Бабій. Спілкуватися з нами на камеру люди не захотіли. Богдана Савицька, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Пес із ДСНС «Патрон» інформує. Про знахідку одразу повідомте, зателефонувавши на лінію 101. Мої колеги-професіонали його знешкодять. Будьте пильними і, як і я, тримайте хвіст бубликом!